Ми вимагаємо завтра однозначно прийняти весь пакет військових законів. Ми будемо ставити питання про спецконфіскацію, тому що це теж має дотичність до військових законів. Бюджет – збалансований документ, який построєн на основі определених законів. Часть законів не була прийнята. Наприклад, бюджет формується із розрахунку спецзакона, так називаємого закону о спецконфіскації. Якщо цей закон не буде прийнятий, відповідно, це буде діра в бюджеті. Мы должны четко сбалансировать, чтобы закон о госбюджете был построен на тех источниках дохода, которые парламент принял. На мнение нашей фракции, этот документ еще не готов до конца. Он должен быть доготовлен, у него должны быть сделаны соответствующие изменения в сфере защиты прав человека, противодействия российской агрессии, защиты наших граждан. Это безопасность нашей страны.